школи в Україні ремонтуються та будуються надзвичайно високими темпами. Принаймні, якщо вірити прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману. Дороги – одна з його найулюбленіших тем. І ось чергова переможна заява. Доброго дня, шановні колеги. Ми в 2017 році відремонтували доріг більше, ніж в рекордному 2011 році, коли країна готувалась до Євро-2012. Чи справді в Україні ремонтують багато доріг? Якщо поглянути на промо-відео обласних служб автомобільних доріг, то дійсно складається враження тотальної модернізації. Інтерактивна карта Державтодору показує, що ремонтом охоплена вся Україна. Підтверджує слова Гройсмана і статистика. Протягом 2017 року справді відремонтували 2177 кілометрів доріг. Це понад удвічі більше, ніж попереднього року. І навіть більше, ніж рекордного 2011-го, коли Україна кинулась авральними темпами наводити лад перед прийомом Чемпіонату Європи з футболу. Проте, якщо звернути увагу на ширший контекст, то стає зрозуміло – святкувати перемогу поки зарано. Усього в Україні 170 тисяч кілометрів автомобільних доріг. З них, за оцінками експертів, максимум 10 тисяч у задовільному стані. Тобто залишається відремонтувати чи реконструювати 160 тисяч кілометрів доріг. Навіть якщо «Укравтодор» робитиме це на своїй максимальній минулорічній швидкості, на рівні 2170 кілометрів на рік завершиться ця титанічна робота через 59 років. Висновок. Формально Володимир Гройсман не помилився. 2017-го в Україні дійсно відремонтували найбільше доріг за останні 13 років. Проте глобальність проблеми зводиться досягнення на нівець. Попри рекордний показник, дороги в Україні і досі в поганому стані. Були роки, коли по всій Україні ремонтували лише 100 кілометрів автошляхів. Крім того, фінансування постійно бракувало, а сама ця галузь і досі вважається прикладом тотальної корупції в Україні. Володимир Гройсман обіцяє відремонтувати усі українські дороги за 3-5 років. Щоб цього досягти, «Укравтодор» повинен щороку реконструювати по 32 тисячі кілометрів автошляхів. Тобто працювати в 12 разів швидше.